Минулої п'ятниці, 8 вересня, провели заключне засідання експертної комісії щодо проєктів другого етапу бюджету участі. Там розглянули останні незатверджені 203 ініціативи. 11 вересня о півночі стартував фінальний етап голосування. Протягом місяця мешканці Дніпра зможуть обрати проєкти бюджету участі, які їм сподобалися. 12 вересня в приміщенні міськради підбили підсумки другого етапу бюджету участі та розповіли про початок голосування. Воно триватиме до 11 жовтня 2017 року. Кожен мешканець міста зможе проголосувати за два маленькі та два великі проекти. На реалізацію громадських проєктів другого етапу передбачено 16 мільйонів гривень. Проєкт бюджету участі – це не тільки молодіжний проєкт, як, можливо, многим кажеться. Ведь даже по итогам этого етапу у нас порядка 20% людей – это люди в возрасте от 50 до 65 лет. И всего лишь 10% людей от 18 до 25. И именно для этого, в том числе, мы сделали пункты голосования в библиотеках. Именно в библиотеках по районам, там, где, возможно, не все могут пользоваться интернетом, где возможно, еще тяжело зарегистрироваться через банк ID более взрослому поколению. У конкурсі беруть участь 209 проєктів з категорій «Спорт», «Освіта», «Культура», «Туризм», «Комунальне господарство» та «Інфраструктура міста». Один з них стосується подвір'я дому номер 1 на вулиці Інженерна. Двір має аварійний стан, асфальт ущент розбитий. Після дощу на дорозі утворюється велика калюжа. Через двір кожного ранку діти ходять до школи, яка знаходиться по сусідству. Много коммуникаций, которые здесь ломались, и после этого их ремонтировали, требовали потом восстановления асфальта. Его никто не восстанавливал. Сколько вот мы не обращались в соответствующие органы, например, в инспекцию по благоустройству, в мэрию, нам отвечали, что асфальт у нас хороший. Но вы можете сами убедиться, в каком он состоянии. Вже багато років мешканці будинку вимагають реконструкції дворової дороги. Останнього разу ремонт тут був ще за радянських часів. Чиновники лише розводять руками та перекладають відповідальність один на одного. А за словами мешканців будинку, за документами асфальт давно вже проклали і проблеми нібито не існує. Нам відказували і ЖЕКи, і місцеві органи влади, тобто районний ісполком, і горисполком. Всі вважають, що до них це відношення не має, а по документам у них асфальт здесь проложен, восстановлено покрытие. У нас не остается другого выхода, как использовать бюджет участия. Мешканці намагаються своїми силами підтримувати чистоту на подвір'ї, але без великого фінансування не обійтися. Ось і з'явився проєкт, який подали до бюджету участі. Необхідно зібрати кошти на реконструкцію території двору, на новий асфальт, а також лавочки та клумби. На жаль, ситуація у мешканців дому номер 1 по вулиці Інженерній не виняткова. Занедбаних дворів у нашому місті безліч. Чи підтримають городяни саме цей проєкт, покаже голосування. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.